У Запоріжжі від ботулізму помер літній чоловік. Пенсіонер скуштував яленого карася, якого сам і приготував. Ледь живого чоловіка терміново ушпиталили, але врятувати його медики не встигли. До лікарні постраждалий потрапив вчасно, кажуть медики. Йому надали допомогу, але кількість токсинів в організмі була вже критичною. Він мав тяжелу супутствуючу патологію серця, сахарний діабет і... В принципі, родственники даже готові були приобрести цю сиворотку, но по тяжести состояния і быстроте развития процесу не успели ввести цю сиворотку. Дістати сироватку від ботулізму можна хіба ще через інтернет. В Україні її немає, як і рік тому під час епідемії. У нас було 12 пострадавших з діагнозом ботулізм. К щастю, вони знайшли можливість достати протибатулінічну сиворотку, і лікарі були вакциновані. Від початку року в області на ботулізм занедужало 7 людей. Один чоловік помер. Як правило, всі їли в'ялену рибу домашнього виробництва. З риби в першу чергу має бути винут кишечник. Це 99,9%. Что ботулизма там не будет. Если засолить рыбу с кишечником, то есть засыпается коркой соли, и доступ кислорода через сутки абсолютно прекращается. И только в этих условиях эта спора ботулизма начинает прорастать. Перші симптоми ботулізму, як при отруєнні – нудота, діарея. Потім недуга вражає центральну нервову систему. Погіршується зір, людині важко ковтати. Про небезпеку продавці в'яленої риби на ринках добре знають. Тож, побачивши нашу камеру, одразу прикривають свій товар. Не треба відкривати, чого відкривати? Чоловік просив не відкривати. Зачем мені показувати? Там вон магазин є. А потім і взагалі тікають з рибою. Там вон люди зараз прийдуть, відберуть. Все, ребята, цирк закінчився. Про ботулізм знають і завзяті рибалки. Пан Микола заради карася на берег Дніпра приходить щодня. Я вмію її робити. Я 17 років на флоті служив. З рибою я на ти, можна сказати. Тому совет такий, що якщо не знаєш, не берись і не покупай на базарі. Медики ж укотре радять взагалі відмовитись від в'яленої риби. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запоріжжя.